Усім доброго ранку, ми повернулися. І сьогодні, 29 жовтня, відзначають у світі день боротьби з інсультом. Що ж це за захворювання, про його причини, про фактори, які сприяють його розвитку, про профілактику. Ми сьогодні будемо спілкуватися із нашим гостем. Я рада вітати у нас вже традиційно Павло Лукач, завідувач кардіохірургічного відділення Закарпатського обласного клінічного кардіодиспансеру. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, ну і відразу хотілося б трохи більше дізнатися, що ж таке інсульт, щоб ви нам розказали, що ж це за захворювання? Ну, домовимося так, що це не медична передача, і ми опустимо деякі подробиці, тонкі подробиці, і будемо говорити для загального пересічного телеглядача. Да? Тому інсульт – це є омертвіння частини мозгової тканини, тобто частини мозку, який може бути або від того, що в мозок не поступає крові, це є інфаркт мозку, або від того, що там є крововилив, і це в класичному розумінні є інсультом. Тобто мозок просякається кров'ю, або кров виливається під черепну коробку і давить на мозок, і частина його може помирати. Причини. Це, я думаю, цікавить абсолютно всіх. Чи взагалі можна говорити про якісь конкретні фактори, які сприяють цьому захворюванню? Ну, так звані ці геморагічні інсульти, коли є крововилив в мозок, складають близько, щоб з ними закінчити, бо вони складають близько 20% від всіх інсультів. І ми можемо казати, що є фактори, які обумовлюють розвиток таких інсультів. Це є якісь вроджені аномалії судин, як правило, якісь аневризми мозкових артерій, які при певних умовах підвищеному хронічному тиску або при якихось там нервових перевантаженнях людини можуть розриватися і може виникати кровотеча. Або це є хронічні захворювання у вигляді також артеріальної гіпертензії, коли просто мозок просякається кров'ю, як через капіляри тонкі, внаслідок порушення проникливості дрібних судин мозку. Що з цим можна робити? Мабуть, що аномалії судин мозку, ну, практично вони, їх можна діагностувати, але це тоді потрібно всіх людей відправляти на специфічні обстеження. Що, те, що нас люди не дуже люблять. Що, і це коштує великих грошей, і це обстеження не є абсолютно безпечне, і ми не знайдемо це у всіх. Якщо є батьки або якісь родичі, у кого було таке, то, мабуть, родичам першої лінії, там діти, сестри, брати, вартує пройти таке обстеження, бо в них також може бути ця генетична аномалія, яка обумовлює патологію судин. Що стосується інших людей, то, мабуть, ні, це буде просто інсульт або знахідка при якомусь іншому обстеженні, і тоді можна це оперувати традиційним або ендоваскулярним шляхом і, скажімо так, зменшувати ризик розвитку такого саме інсульта. Що стосується просто просякнення, контроль артеріального тиску є, мабуть, ключовим фактором для того, щоб якось попередити розвиток такого інсульту. Ну, а які симптоми інсульту для того, щоб людина, ну, я розумію, що, можливо, попередити прям настільки це неможливо, але вже була би готова, щоб надати от якусь навіть першу допомогу, або щоб наслідки були не такими важкими? Симптом крововиливу, як правило, це є перший симптом, це є важкий, дуже сильний головний біль. Оце головний, наголошую, якщо нас дивляться лікарі, звісно, це не йде, але головний симптом – це важкий головний біль, який, ну, людина ніколи до цього не відчувала такої сили. Що стосується ішемічних інсультів, є дуже просте правило. Якщо у вас є підозра, що у людини є інсульт, це називається «посміхнись, скажи, підніми руку». Тобто треба попросити людину посміхнутися. Uh-huh. Якщо ви бачите, що посмішка несиметрична, чи міміка лиця несиметрична, у вас вже є підозра на те, що це може бути інсульт.
скажи, тобто просто поговори з людиною. Якщо її вимова якась або сповільнена, не така, як завжди, або вона не може вимовляти якісь слова, чи не може розмовляти повністю, чи вона хоче говорити, але ну, не може висловити це слово, не може висловити те, що хоче сказати. Якось неправильно вимовляє слова, то це також підозра на інсульт. Ну і третє – це підніми руку. Ну, це умовно підніми руку. Тобто порухає частинами тіла. Якщо одна рука рухає, друга – ні, або одна нога рухається, друга – ні, або слабше це все відбувається, різко, це наступило різко, ми говоримо, так? То тоді це також підозра на інсульт. От, власне кажучи, і все. Дуже все достатньо просто. І ще є такий момент, що у людини може змінюватися зір. Тобто в неї може різко випадати якесь поле зору. Вона, наприклад, перестає бачити, що відбувається справа, чи згори, чи ну, вона бачить якусь частину достатньо чітко, а частину поля зору в неї просто зникло. Це ну, також. І далі хочеться дізнатися, що, ну, от, наприклад, якщо вже виявили, так, встановили, що у людини інсульт, що робити? Зрозуміло, ми викликаємо швидку, але так. Якось людині треба допомагати і на місці? По мірі можливостей? Допомагати на місці? Ну, розумієте як, проблема в тому, що щоб допомогти на місці, ви повинні чітко бути впевненому, який саме це інсульт. Бо якщо ми говоримо про ішемічний інсульт, коли кров не поступає, і це інфаркт мозку, то допомога на місці – це дати пацієнту аспірин або інший антиагрегант. Тобто то, що умовно розріджує кров. Але якщо ви дасте на місці пацієнту з інсультом, підозрою на інсульт, якийсь антиагрегант, а виявиться, що це крововилив, то що буде? Ви тільки погіршите ситуацію. Тому, на жаль, до діагностики, до комп'ютерної томографії мозку дуже важко визначити тип інсульту і, відповідно, важко надавати першу допомогу. Тобто ми можемо і допомогти, але можемо і нашкодити цій напевно, людині. Напевно, найкраща допомога – це вчасно викликати швидку. І оця ваша формула – посміхнись, підніми руку і щось скажи. Але все ж таки, чи можна людині прилягти, чи присісти? Як їй поводитися, тобто, ну, чи стояти? Це абсолютно неважливо. Як правило, коли людина має інсульт, то вона сама ляже. Вона не зможе, вона не зможе ні стояти, ні сидіти. Та? Вона буде хотіти прийняти горизонтальне положення. А іншим ви нічим не допоможете. Якщо ми говоримо про крововиливи, то це невідкладна госпіталізація і оперативне втручання у більшості випадків для того, щоб забрати цю гематому, яка тисне на мозок і викликає його омертвіння. Чим скоріше це забереться, ця гематома, тим менша кількість мозку помре. Відповідно, людина зможе скоріше реабілітуватися і в більш повному об'ємі. Якщо говорити про ішемічний інсульт, коли ми, до речі, про них ще не говорили, то якщо кров не може поступати в якусь судинку головного мозку, то, по-перше, це антиагрегант, контроль тиску. І в цивілізованому світі це є ендоваскулярне лікування. Тобто таке саме стентування або інша процедура, як при інфаркті, виконується при інсульті. Тобто відкривається кровоток в ушкоджену, закриту ділянку мозку. На жаль, у нас в Україні це, не, ну, скажімо так, не дуже розповсюджене, якщо воно взагалі десь існує. Це дорого чи яка причина? Ну, причина в тому, що якщо при інфаркті ви можете це робити до 6 годин з ефективністю, то при інсульті всього до 2 годин від часу виникнення. Тобто пацієнт повинен бути доставлений дуже швидко і відразу розпочато лікування, бо потім це вже не дуже ефективно. Пане Павло, а скажіть, будь ласка, все-таки, що спричиняє інсульт і взагалі хто, можливо, яка категорія населення знаходиться у групі ризику? Так. Ну, загалом інсульт. Інсульт на мільйон населення виникає в розвинутих країнах близько 5 000 людей. Тобто в Закарпатті мільйон дорослого населення, і у нас приблизно 5 000 інсультів різних
великих і малих, тому що людина сприймає, о, у нього був інсульт, да, він не ходить, він там не говорить, але інсульти бувають різні. Вони бувають інколи настільки з помірною клінікою, що ви можете навіть цього не зауважити, якщо це є, ви не є лікарем-невропатологом, який прицільно оглядає цього пацієнта. Більшість інсультів – це все ж таки ішемічні інсульти, які пов'язані з двома великими причинами. Є інші, так, є, але дві великі причини. Це є порушення кровотоку в сонній артерії і емболія, відрив чогось, якоїсь маси з бляшки, з сонної артерії, і вона летить в дрібну судинку головного мозку і відповідним чином закриває кровоток, викликає інсульт. І так звані кардіоемболічні інсульти. У людини є порушення ритму серця, миготлива аритмія, наприклад. В більшості випадків це миготлива аритмія або тріпотіння передсердя. У вушку лівого передсердя утворюється тромб. При певних умовах цей тромб з вушка вимивається і серцем викидається в кровоток. Певний відсоток цих тромбів потрапляє, скажімо, не в нирки, не в судини легень, не в судини кишечника і ще кудись, а потрапляє в голову. Відповідним чином, як пробочкою, закриває якусь судинку і викликає омертвіння, інфаркт. Інфаркт мозку, який ми загальним словом називаємо інсульт. Це ішемічні. Це ішемічні інсульти. Тому, відповідним чином, дві головні профілактичні такі заходи. Це якщо у вас є бляшка, виражена бляшка в судині головного мозку, в сонній судині. Антиагрегантна терапія. Аспірин, клопідогрель або якийсь інший, то, що призначить вам лікар. Ми зараз не говоримо конкретно про призначення, бо це дуже залежить від багатьох факторів. Якщо це є, у вас є порушення ритму серця, миготлива аритмія, тріпотіння передсердя, ви повинні обов'язково звернутися до кардіолога, щоб або нормалізувати цей ритм, якщо є така можливість. А якщо такої можливості вже немає, специфічна терапія, яка зменшує, значно, в рази зменшує ризик утворення тромбів у вушку лівого передсердя, а відповідно ризик того, що він вимиється звідти і полетить в голову, і ви отримаєте інсульт. Якщо ми говоримо про пацієнтів, які отримали інсульт від бляшки в сонній артерії, то протягом 30 днів біля 30% із тих, які перенесли інсульт, будуть мати повторний. І що з цим робити? Треба обов'язково якось або стентувати, або оперувати цю бляшку. Чого у нас люди не дуже роблять, невропатологи не дуже направляють на таку операцію, хоча у нас у нейроцентрі ректор наш Смоланка прекрасно оперує це і має прекрасні результати. Але невелика кількість цих операцій пов'язана з тим, що мало спрямовують невропатологи на місцях на такі оперативні втручення. А причина в чому? Не хочуть. Консерватизм. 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 А цю бляшку можна якось виявити на рентгені, от чи як людині? Ультразвукова діагностика. Доплер. Ультразвукова діагностика абсолютно дешева, доступна, проста. Звісно, що це повинен робити спеціаліст, який, ну, хоч щось розуміє в цьому. Але запідозрити може практично кожен спеціаліст ультразвукової діагностики, який цим займається. А вже в нейроцентрі це можуть уточнити і вирішити, чи потрібно це трохи чіпати, чи не потрібно. А скажіть, інсульт є спадковою хворобою чи ні? Наскільки це є спадкова хвороба, якщо так? На це питання дійсно важко відповісти. Звісно, є фактори ризику, спадкові фактори ризику. Цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, які можуть посилювати, збільшувати ризик інсульта. А щоб сказати, що сам інсульт є спадковою хворобою, ну це достатньо важко. Скажіть ще, будь ласка, от
На Закарпатті, зокрема, і в Україні загалом, яка ситуація? Із, ну, ми почули, так, як воно йде там, на мільйон населення, 5 тисяч осіб мають певні проблеми. Взагалі, от як лікують у нас таких людей? Чи от дійсно така от ситуація, коли невропатологи, можливо, інші спеціалісти просто залишають цих людей, і от вони просто в очікуванні наступного інсульту, от яка, який відсоток людей, які все ж таки налагоджують життя, повертають до звичного способу? Ну, якщо ви вже перенесли інсульт, то, звісно, великий відсоток пацієнтів залишається інвалідами на все життя. І вам достатньо важко буде налагодити своє життя, якщо величезна частина мозку у вас померла. Бо якщо у вас стався невеликий інсульт, який інші частини мозку можуть, функцію яких можуть перебрати на себе, то так, ви зможете практично не відчути, що ви перенесли інсульт. Але якщо це вже величезна зона, то ви обов'язково будете мати якісь наслідки. Чи у вас буде погана вимова, чи у вас буде погана ментальна функція, чи у вас буде поганий зір, чи погані здатності до рухи кінцівками, або якісь інші більш важкі наслідки. Ну, треба лікуватись, чим скоріше ви почнете лікування, тим більше у вас є шанс на відновлення. Але реабілітаційні програми – це вже, на жаль, достатньо складна така складна тема, тому що реабілітологи у нас недооцінені люди, на жаль, в Україні, і мають низьку зарплатню, і люди, які перенесли інсульт, звісно, ну, нема де гріха таїти. Люди у нас допомагають лікарям якось вижити в цій ситуації, але реабілітологи тут не є на вістрі цієї допомоги, тому що ця людина вже достатньо витратила на попереднє лікування. Тому з цим у нас в Україні, на жаль, велика проблема. Яка профілактика інсульту, що треба? Відповідно до причин, які у вас можуть бути. Тобто, якщо у вас є вроджена вада, ми вже говорили, що практично ніякої. Якщо у вас є артеріальна гіпертензія, контроль артеріальної гіпертензії, бо це є один із основних факторів, які приводять до розвитку інсульту, як правило, в поєднанні з цукровим діабетом, також контроль цукрового діабету. Якщо це є бляшка в сонній артерії, чи ви знаєте, що у вас є, наприклад, ішемічна хвороба серця, чи у вас є ішемічна хвороба нижніх кінцівок. В діагностику таких пацієнтів ультразвукова діагностика сонних артерій – це є абсолютно невід'ємний пункт. Невід'ємний. І якщо у вас є там якась виражений стеноз в сонній артерії, відповідно, антиагрегантна терапія – аспірин, клопідогрель або інші препарати. Зараз є багато, не будемо ми наголошувати, які саме препарати. Якщо це є порушення ритму серця, відповідно, лікувати порушення ритму серця і запобігати, приймати терапію, яка запобігає утворенню тромбів в порожненні серця. Ви ще казали про те, що десь треба кров, щоб була рідка, можливо, більше рідини пити, я не знаю, що. Це також є один з способів лікувати вже, коли інсульт наступив, тобто водне навантаження, але це вже стосується саме лікування, і це вже справа спеціалістів. Людина взагалі повинна пити воду. Я сам недавно розпочав цю для себе програму, тому що я знаю, чи там читаю, чи що треба пити там води. Сам цього не робив. І як тільки я розпочав це робити, то відчув зміни так, на позитивне. А нас люди цього чомусь. А от скажіть, будь ласка, я не знаю, от мені цікаво, інфаркт, він буває тільки інфаркт серця, чи ще буває, може, якихось, я так розумію, що інфаркт це відмира... омертвіння, всього-навсього. Ну, це може бути інфаркт іншого людини. Якогось. Якщо людина омертвіла, то, вибачте за такий, дуже етичний, да, то це також інфаркт. Все, що омертвіло у людини, це може бути мозок, серце, кишківник, рука, тобто, нога, нирка. Все, що омертвіло внаслідок відсутності кровопостачання, це є інфаркт. Тромб може попасти не тільки в мозок. Це не тільки тромб. Це не тільки тромб, але просто є певні умови, коли певна судина в якомусь органі не може
нести кров туди, куди вона має її нести. Відповідно, в тій зоні, яку вона кров постачає, не буде крові, не буде кисню, а відповідно ця зона помре. Буде ішемічне ураження, а буде інфаркт. Ну ось так, знаєте, як завжди було цікаво, я сподіваюся, дуже пізнавально було для наших глядачів. Нагадаємо, сьогодні, 29 жовтня, у світі відзначають День боротьби з інсультом. З цього приводу ми спілкувалися із нашим гостем Павлом Лукачем, завідувачем кардіохірургічного відділення Закарпатського обласного клінічного кардіодиспансеру. Дякуємо вам за те, що ви до нас завітали. Дякую. Ну а вам, друзі, кажемо, залишайтеся з нами. Так, і бажаємо вам бажаємо вам здоров'я, бережіть себе, піклуйтеся про себе для того, щоб от не було ніяких от таких от хвороб у нас не виникало. Будьте здорові!